Дзеркало тижня вийшло сьогодні з статтею, яка би в будь-якій іншій цивілізованій країні призвела до тотальної зміни влади. Мова про те, що вони фактично пишуть про фонд, який був створений з поборів з бізнесу, як легального, наприклад, тих, хто займалися курятиною, тих, хто займалися металом, нафтою, перевізками, зерном, всім, так і нелегального. Тих, хто займалися контрабанда, скрутка, всякий там незаконний бізнес. Так от, це було для того, щоб отримувати гроші на фінансування депутатів і в обмін на це фінансування отримати лояльність при голосуваннях. А депутати, і на це звертає увагу дзеркало тижня, повинні були знати, завдяки кому вони це отримують. Завдяки Зеленському, який погодився на цю історію. І це вже вибудовувало лояльність саме до нього і орієнтацію на нього. Ну, тому що господар твій він, і він тобі платить, а ти йому служиш, бо ти слуга. Хоча номінально називаєшся слуга народу, але ти слуга шоумена. Більше того, пишуть про те, як там Трухін приймав участь, про те, як все це вибудовувалось. І після підозр НАБУ Тимошенко, Юлії Тимошенко та народному депутату Кісєлю, який дуже близький до Шафіра був і близький до Зеленського, стільки близький, що на нього навіть переписали дім Зеленського, оформивши це як продаж. Так от, ця схема, кажуть, була пошкоджена, і депутати вже бояться і брати, і плюс ще Міндіча підбили, гроші звідти не можуть зайти, і багато чого іншого. Депутати перелякалися. Але питання в іншому. Оця стаття, це ж фактично звинувачення у створення організованого злочинного угруповання Зеленського і його оточення. А як далі взагалі може бути тоді? Ну, які повинні бути дії? Тому що там ґрунтовно все розписується, з фактажем. Ну, десь, те, про що всі знали, сьогодні вони оприлюднили. Це стає, якщо не фактом, то як мінімум версією, яку повинні або спростувати, або підтвердити. Спростувати буде черга з банкоматів, ми це знаємо. А чи будуть хоч хтось, хто захоче довести її чи підтвердити? Правоохоронні органи, антикорупційні. І чи варто все-таки визнавати, що країною керують злочинці, мета яких була і є незаконне збагачення і двушечка на Москву? Ну, насправді їх мета була набагато глобальніша, це зруйнувати країну. Це було їхнє завдання. А те, що по ходу вони шукали гроші, це для них приємний бонус. Їхні господарі, в принципі, цьому не заперечували. Мені, як колишньому міністру, восени 19-го року стало відомо, що Шафір ходить по новопризначених міністрах і розповідає, власне, про цей фонд, який сьогодні написало дзеркало тижня. Що треба збирати гроші, треба робити виплати, це все там на партію, на владу, на все інше. Я повідомив про це НАБУ. Але я бачу, от вже 2026 рік і жодної підозри не оголошено. Хоча це була не таємниця, про це знали всі, хто хотів про це дізнатися. Встановити треба було тільки там деталі, хто коли і скільки передавав, і хто потім скільки отримував, і що залишалося. Чому це не займалося, або верніше займалися, але не реалізовували? От у мене знову ж таки питання до антикорупційної інфраструктури. Бо це чітко їхній клієнт. Так само встановити, чи є зв'язок між Єрмаком і Кріпою, який скуповує купу нерухомості по всій Україні і, як виявилося, в Дубаї. Дати відповідь на це елементарне запитання. Немає жодної реакції. Тому, ти знаєш, от колись, я пам'ятаю, тільки ми були, знаєш, захоплені реформами, 14-й рік, тоді була дуже гарна заступниця в Арсена Борисовича Авакова. От, вона потім поїхала, вона, здається, зараз в Парижі, і вона мені сказала дуже правильну річ. Каже: Володя, не можна будувати ілюзію, що ви можете зробити реформи десь в окремих місцях і поєднати їх між собою мостиками, і вони будуть працювати. Реформи є або в всій країні, або оці острівці реформ, вони будуть неодмінно втоплені в багні. От те саме відбулося у нас. Тобто ці острівці реформ, які ми плекали з 15 по 19 рік, з 19-го року були втоплені в багні.
і все повернулося до класичних парламентів Януковича, Кучми, коли там носилися чемодани за голосування, за якісь рішення, зарплати в конвертах. Ну це ж не вигадав Зеленський. Це ж все вже було, як казав Леонід Данилович. Тому вони просто взяли найкращі практики, які були запроваджені, в тому числі за підтримки Кремля, щоб розлити країну зсередини. Їх імплементували. Довгий час під ширмою хі-хі-ха-ха позитивних новин з телебачення продавали, що все в країні нормально. Потім гримнуло вторгнення, потім вже люди всі трошки оглядаються навколо себе, бачать, що те, що їм розповідають, воно зовсім не відповідає реальності. Починають, я сподіваюся, тверезіти, та? Але чи це витвердження є таке, як в Сполучених Штатах? Дуже сподобалося, по-моєму, ти давав цей ролик у себе на Фейсбуці, коли якоїсь жінки питаються, а що ви думаєте про Трампа? А вона відповідає, так це шмат лайна. А потім інтерв'юер в неї перепитує, а ви за нього голосували? Так, я з нього тричі голосував, відчуваю себе повною дурепою. Чи готовий український виборець подивитися в дзеркало і сказати це про себе? Ну, я не знаю. Сподіваюся, що так. Ти знаєш, я просто єдине, що... Ні, я розумію, що після зміни влади це буде розслідуватись. Але питання, чи зацікавлена ця влада, щоб була ця зміна? Ну, тому що це риторичне питання. Риторичне. Ти знаєш, чесно кажучи, може, я вже став старий, вибач, що ти перебуваю, але я теж довгий час жив у цій ідеї, що справедливість неодмінно настане. Та? Що от після зміни оці всі злочини, які покривалися по вертикалі, оці всі стоп-листи, вони зупиняться, і от тут як гримне. А ти бачиш, от навіть по Іванющенку, те, що зараз НАБУ його доганяє САП. Але вибач, до речі, а як таке може бути? НАБУ звертається про санкції замість того, щоб довести його провину і конфіскувати всі гроші. Ну це ж маячня, повір мені. Але я й до того, що люди вже давно забули, хто він такий. Тобто людям треба зараз буде пояснювати, робити окрему таку ставку там на хвилин 10. А що це за людина? А коли це було? А чому він такий, не сякий? Я вважаю, що це знову ж таки це якісь кулуарні внутрішні інтриги, які ні до чого не приведуть. І в цьому наша велика проблема, тому що оці всі Іванющенки, там умовні Арахамії, Шефіри, там Єрмаки, пройде хайп півроку-рік, і чуваки спокійно собі будуть курити сигари і дивитися по телевізору, що там відбувається в далекій заморській Україні. Не впевнений в цьому, можу пояснити чому. Тому що є величезна кількість людей, які втратили значно більше, ніж гроші чи будинок, втратили своїх близьких, родини, втратили кінцівки. І я знаю немалу кількість людей, які живе з сподіванням, що Україна покарає тих, хто вкрав гроші, хто не підготував країну до війни, через кого ці всі втрати. Бо інакше є загроза того, що ми побачимо звичайних лінчувателів. І це велика проблема. Це проблема, тому що країна, яка втрачає монополію на насильство, перетворюється в Сомалі. Ще раз кажу, ми не можемо цього допустити. Саме тому тільки по закону. Тільки. І саме тому, коли, наприклад, Золкін чи Петров пропонує там зустріти депутатів, ну, вибачте, це, якщо я не помиляюсь, заклик, і може це заклик до повалення державного устрою, і тоді мені дуже цікаво, чому досі правоохоронні і силові органи не реагують. Бо, ну, коли один вбивав українців, зараз не служить, а інший ховався на меморіальному кладовищі і гадив на військовослужбовців або списаних військовослужбовців, ну, тоді в мене питання, у нас кого толерують? Пропагандонів? Ну, тоді зрозуміло, питань немає. Так от, повертаючись до цієї історії, у нас вистачає людей з горячими головами. Я вважаю, це неправильно. Я вважаю, що все повинно бути по закону. По закону, не санкції, а рішення суду. Так, багато часу для це треба. Але ти знаєш, повинна бути політична воля і бажання. Бо якщо після цієї війни ми не побачимо реалізацію запиту на справедливість, я дуже боюся, що Україна наповниться вігілантами, які візьмуть справи в свої руки. А це вже погасити буде неможливо. Остання інформація від МВС – більше 10 мільйонів незаконної зброї на руках. 10 мільйонів одиниць. Це неймовірно. Притому там не тільки пістолети чи автомати.
там різна зброя. І це вирішується, а ще є БПЛА, це окрема взагалі історія. Тому я би так не жартував. Але дивись, влада грається в це. Наприклад, Корнієнко почав заспокоювати. Досягнуто консенсусу щодо неможливості проведення виборів під час воєнного стану. Так нещодавно ж президент казав, що можливо. Корнієнко казав, що можливо, а вже неможливо. Вони в це граються. Більше того, він каже, що наша робоча група є абсолютно відкритою, ми обговорювали ці складні питання не фрагментарно і не в закритих кабінетах. Ми досягли консенсусу, що неможливо проведення виборів під час воєнного стану. Вони законом крутять, як не знаю, як хто, як Циган, ти пам'ятаєш, да? От в мене до тебе тільки одне запитання. От це те, що ми бачимо. Те, що ми бачимо, це намагання відтермінувати зміну влади, чи вони дійсно зараз почали розуміти, що під час війни неможливо провести вибори, бо нещодавно вони волали, що це можливо, і Зеленський сказав, я готовий, я от вже готовий. Чи вони почали розуміти процедуру і дійсно, чи просто це переляк того, що з ними буде потім? Дивися, я думаю, що тут ситуація може бути ще простіша. Що це просто шоу. Так, у них основний лейтмотив – залишитися при владі будь-якою ціною. Якщо можна мати вічну війну, чи навіть, скажімо так, що вони там супер хочуть воювати, та вони ж не воюють, хоча на цьому непогано заробляють. Але умовно конструкція, коли ні війни, ні миру, але через це не можна проводити вибори, їх теж абсолютно влаштовує. От я вже вивів таку закономірність, що кожного року, двічі на рік, починаючи з 2023 року, в публічний дискурс скидаються два питання: вибори і відкриття аеропортів. От ти, може, не помітив, але минулого тижня Міністерство інфраструктури, там, чи як не зараз називається, Міністерство відновлення, розповіло, що воно провело робочу нараду з підготовки українських литовищ до діяльності. Оце якраз збіглося з тим, що тематика виборів почала зникати з порядку денного, бо всі зрозуміли, що це нереалістично цього року, або щонайменше в півріччі першому, як вони б це обіцяли. Але тема відкриття нових аеропортів в силу різних обставин в суспільстві зараз не взлетіла. Просто вже видно, або люди вже наїлися цього всього, або просто вже не вірять, вони по соціологічних групах. А, до речі, Банкова, на відміну від всіх українських інших політиків чи претендентів на політики, проводить фокус-групи щоденно. Вони побачили, що фокус-групи в'яло на це все реагують, значить ми цю тематику не розкручуємо. Тому я не думаю, що вони щось усвідомили, що це можливо чи неможливо. Там було дуже багато різних гарячих сценаріїв. Але питання ключове, що якщо можна не проводити, то краще не проводити взагалі. Максимально відтягнути ймовірність самих виборів. Але тут можуть бути різні неприємні новини із-за океану. Бо те, що мені розповідають, там активізувалася правоохоронна система по нашій владі. І можуть бути цікаві сюрпризи найближчим часом. Але побачимо.